Создадим. Створимо дим, трохи піднімемо сигналізатор. Чуємо, що спрацювала сигналізація, аварія, і бачимо, що система Cerberus спрацювала. Сигналізатор вловив витік газу СО, отаке сповіщення приходить під час спрацювання. Що таке СО, розповідає інженер з Хмельницького Володимир Ващук, якого 8 років тому зацікавила розробка колег. Чадний газ, він його називають лагідним вбивцею, тому що він без кольору, без запаху, людина просто засинає, летальний ісход. Система Cerberus працює просто, пояснює інженер-конструктор Владислав Гоцалюк. Якщо в одній квартирі спрацьовує витік газу, наприклад, метану, йде сигнал на клапан, прикривається клапан в квартирі. Якщо концентрація газу продовжує рости, іде сигнал на стоячний клапан, так. Тобто перекривається газ по всьому під'їзді. Якщо витік газу далі починає рости, іде сигнал на магістральний клапан, тобто відсікається газ в всьому будинку. Для українських споживачів газу це однозначно щось нове, тому що присутня така інтерактивність. Систему випробовували в лабораторії підприємства. У балонах – метан і чадний газ. Їх Cerberus вловлює за вмістом в повітрі у менш ніж 0,5%. Говорить Костянтин Агеєв. 4,4% – це концентрація метану в повітрі, це вже вибухонебезпечна суміш. Володимир Ващук каже, безпроводова автоматична система вловлювання газу і повіщення щонайменше 8 абонентів про витік газу за певною адресою зацікавила не тільки його. Вона розроблялася і під урядові програми, вирішувалось значне фінансування, щоб обладнати системою безпеки в газовому господарстві всю Україну. Однак уряди мінялись, фінансування зникало. Систему приїжджали моніторити конструктори з Великобританії, Чехії, Ірану та контракт на певну партію заключили з Киргизії в минулому році. За словами Володимира Ващука, в Середній Азії встановлення таких систем задля безпеки користувачів природного газу вже 5 років як обов'язкове. Газ в приміщення не пускають, поки не буде обладнаний системою безпеки. Встановлювати такі системи, говорить Владислав Гоцалюк, можна було б і в помешканнях українців. Ця система може встановлюватися як в нових домах, так і в домах, які вже построєні, щоб не прокладати проводку по новій, тому що безпровідний зв'язок. Однак, каже Володимир Ващук, потрібні дозволи. Без зміни нормативних вимог до експлуатації газового господарства самостійно це встановити не можна. 8 років тому, коли інженери патентували свій винахід, аналогів Церберу не було, говорить Костянтин Агеєв. Та додає, в минулому році на ринку з'явилися китайські розробки. За його словами, киргизькі партнери випробували ті та відмовилися від них. Дуже швидко, через місяць, вже почали всі їх якісь складові блоки виходити з ладу. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.